Привіт, мої хороші. Сьогодні ми будемо з вами робити фразові дієслова. Фразові дієслова, як ви бачите, я вам трошечки їх написала. Починаємо з ізов. І навіть написала вам translation, переклад. Дивіться. Перше. Ізов. Стихати. Що може стихати? The rain, the traffic. Тобто, дощ стих. The rain eased off. Трафік – це дорожній рух, тобто менша смуга вже зайнята, можна йти спокійно. Це буде the traffic, також eased off. Наступне – це hit upon. Що це за hit upon? Hit upon – це знаходити. Знаходити що? A good idea, the solution. Знаходити щось хороше. Тому що, наприклад, we hit upon a good idea – це правильне речення. We hit upon the solution – це правильне речення. We hit upon a stupid plan – це рішення неправильне. Тобто, якщо hit upon – це щось має бути хороше. Flirt with. Flirt with something – це може бути і пряме значення – фліртувати з чимось, а може бути і переносне, як обдумувати, наприклад. Тобто, flirt with. Якщо це фразове дієслово, воно означає, що це щось ми обдумуємо. She flirted with the idea. Це правильно. The idea. She flirted with the good-looking guy. Це теж правильно. She flirted for a while, but then she got bored. Це теж правильно. Йдемо далі. Go off. Go off, go off – це охолонути. Наприклад, речення ось. I've really gone off cheese recently. Не влазиться recently. Або I've really gone off... Ну, не сир мені вже не подобається, а він, або вона, him або her. Тобто це може бути або людина, або предмет, то не має абсолютно ніякого значення. Go off. Окей. Так, йдемо далі, поки є можливість. Keeping with. Keeping with. Підтримувати. Підтримувати когось. People. Дивіться, написала people. People. Keep in with the boss. Тобто, що це означає? Keeping with somebody. Означає когось підтримувати. I'd advise you, я б тобі порадив, to keep in with the boss, підтримати боса, бути з ним, keep on somebody, але не keep on щось. The exam system підтримати ми не можемо, її введення, тільки людей. Stream into, хлинуть, русський варіант, ібо не пам'ятаю, як його можна перекласти на українську, і в принципі хлинуть мені плохо переводяться. Що може хлинуть? Що? Вода, water, потоком, люди, в маршрутці. People were streaming into the meeting. І люди хлинули на засідання, наприклад. Да? As we opened the door, water streamed into the room. Вода хлинула в кімнату. Не дай Бог таке станеться. Dash off. Dash off, опять-таки, русський варіант, це умчатися. Кудись побігти. Срочно. I have to dash off. Мені необхідно побігти, тому що I have a meeting in 10 minutes. Наприклад, да? Дуже класна річ. Візьміть собі це. Sail through. Sail through – успішно пройти. Що успішно пройти? Іспит, наприклад, the exam, the interview. Щось ми зробили доцільне. Слава Богу, всі радіють. Йдемо далі. Hanker after. Оцей hanker after, опять-таки, важділєть. Важділєть те, що ми не можемо зараз мати. Якщо ми з легкістю щось можемо зробити, це одне. Це буде інше дієслово, якесь, яке хочете. А hanker after – це лише те, що ми не можемо з вами зараз мати. Дивимось. He was, хтось там ефемерний, was always hankering after. Він завжди хотів що? Легшого життя. Ну, всі його хочуть, але то таке. Відповідно, I was always hankering. I was always hankering after sweet food while I was on a diet. Їсти хотів солоденьке, а дієта не дозволяла. I was always hankering after passing my exams. Не можна, тому що hanker after здебільшого вживається із речами, які ми можемо, або нам їх не варто мати. Ну, навіщо? Самі хороші. На цьому вистачило. Будь ласка, я хочу, щоб ви мені зробили із цим, звичайно, домашку. Той, хто дивиться відео зі студентів, зараз, ми зараз з вами це робимо, введемо це в речення.